повітряне диво готується вразити гостей автосалону в Женеві. Так-так, усе правильно. Одна з моделей автошоу буде літати. Упродовж 10 років голландські розробники працювали над тим, щоб поєднати машину з винтокрилом. І нарешті їм це вдалося. Їхня модель їздить і літає, і готова припаркуватись у вашому гаражі. Дивіться самі. Якщо PLV Liberty стартує з Києва, то за 2,5 години зможе сісти у Львові. 500 кілометрів по прямій – це саме та дальність польоту, на яку розрахований цей гібрид. Максимальна швидкість у повітрі – 180 кілометрів за годину, а керувати цією машиною і на землі, і над землею не надто і складно, переконують розробники. Щоб їхати дорогою, ви користуєтеся кермом, як у звичайній машині. У вас тут три педалі і інші звичайні прилади керування, наприклад, двірниками. Щоб злетіти, у вас є оцей важіль і штурвал. Штурвалом ви керуєте гвинтом, ліворуч чи праворуч. А якщо будете тиснути вперед, то полетите швидше. Щоби PLV Liberty перетворився з автомобіля на гвинтокрил, точніше на автожир, знадобиться 10 хвилин. За цей час треба розправити обидва гвинти, великий стабілізатор угорі і маленький позаду, який штовхатиме вас уперед. Але облетіти ненависні затори на заздрість іншим, піднявшись посеред вулиці просто в небо, все одно не вийде. Треба ще знайти простір, щоб розігнатися, а вже потім насолоджуватися польотом. Ми зробили два двигуни. Якщо один із них поламається, що вкрай малоімовірно, але все ж таки, у вас лишиться ще один двигун, із яким ви зможете полетіти дуже далеко, аби знайти дуже маленьку галявину, щоб сісти. Перші 90 моделей із конвейера коштуватимуть півмільйона євро. І клієнти вже вишукуються у чергу, кажуть у компанії. Звісно, окрім грошей на це диво, доведеться мати ще й ліцензію на польоти. За законом, вам потрібно мінімум 24-25 годин тренування. Для багатьох цього недостатньо. Ми завжди кажемо, потренуйтеся 30 чи 35 годин. Та окрім складнощів із законодавством, розробникам цього дорожнього гвинтокрила доведеться боротися ще й з впливовими конкурентами. Адже машину, що може піднятися у повітря, розробляють і інші компанії, зокрема такий гігант як Airbus. Костянтин Коробов, Спецкор, 2+2.